Будь милосердним, ти дізнаєшся про людей з інвалідністю, милосердя, навчишся співпереживати та співчувати. Люди можуть бути безпорадними і немічними через хвороби, похилий вік, фізичні вади. Вони потребують постійного піклування, співчуття. Ними опікуються члени родини. Часто трапляється, що немічні люди самотні, тоді їм допомагають ті, хто не байдужий до чужого болю. Милосердний, милосердя це допомога кожному, хто її потребує співчуття та любов до немічного. Милосердя виявляється в уважному ставленні до інших турботі про них, вічливості, шанобливості, делікатності. Людина завжди має бути готовою і здатною співчувати і прощати, розуміти і допомагати. Символом милосердя стала мати Тереза, мати Тереза Калькутська зажила світової популярності і визнана як покровителька та захисниця бідних і нужденних, народилася в Албанії. 1910 році, але практично все життя прожила в Індії, де заснувала добродійну організацію Орден Милосердя. У 1979 році калькутська черниця була удостоєна Нобелівської премії миру. Мати Тереза померла в Калькутті в 1997-му, причислена до лику Святих. І дорослим і дітям не слід обмежувати спілкування тільки діловими стосунками. Важливо вміти співчувати, співпереживати, розділяти радощі та розчарування інших. Слова співпереживання і співчуття починаються з префікса спів, що означає разом, а людина здатна на співпереживання і співчуття. Знаходиться в цей момент разом з тим, хто їх потребує і розділяє його переживання, біду чи радість, учися терпляче вислухати, дати пораду або просто порадіти чи поспівчувати. А ще краще, коли співпереживання, співчуття виявляються не в словах, а в гарних вчинках, як у героя оповідання Василя Сухомлинського красиві слова і красиве діло. Серед поля стоїть маленька хатина. Її побудували, щоб у негоду люди могли сховатися і пересіди в теплі. Одного разу серед літнього дня захмарило і пішов дощ, а в цей час троє хлопців були на прогулянці. Вони сховалися в хатинці. Коли це бачать, до хатини біжить ще один хлопчик, незнайомий, мабуть, з іншого села. Одяг на ньому був мокрий, він тремтів від холоду. І ось перший з тих хлопців, які сиділи в сухому одязі, сказав Як же ти змок на душі, мені жаль тебе. Другий теж промовив красиві і жалісливі слова як страшно опинитися в зливу серед поля, я співчуваю тобі. А третій не сказав ні слова. Він мовчки зняв із себе сорочку і дав її змоклому хлопчикові. Той скинув мокру сорочку і одягнув суху. Гарні некрасиві слова, гарні красиві діла. Готовність допомогти це дуже гарна риса, учися терпляче вислухати, дати пораду чи просто поспівчувати. Тоді всім буде приємно з тобою спілкуватися. Допомога людям з інвалідністю. Пригадає казку Валентина Катаєва, квітка семицвітка. Дівчинка використала останню пелюстку чарівної квітки на бажання, щоб усі діти у світі були здоровими і її друг зміг ходити. На жаль, наше життя не казка. Поряд з нами живуть люди із порушенням слуху або мовлення, слабозорі чи незрячі. Трапляються люди, які пересуваються на інвалідному візку, люди з особливостями інтелектуального розвитку. Ти можеш зустрічатися з такими людьми в сім'ї, навчальному закладі, у лікарні, на вулиці. Для них складними можуть бути навіть звичайні дії. Те, на що звичайні люди не звертають особливої уваги, для людей з інвалідністю перетворюються на серйозні проблеми. Як спуститися сходами, зайти до салону громадського транспорту, перейти дорогу, здобути інформацію. Однак люди з інвалідністю долають недуги і досягають значних успіхів. Для людей з інвалідністю проводяться Паралімпійські ігри. Збірна України успішно виступила на літніх Паралімпійських іграх 2016 року в ріо де жанейро Бразилія. Українські спортсмени здобули загалом 117 медалей, 41 золоту, 37 срібних та 39 бронзових медалей. Це на 33 медалі більше ніж на Паралімпійських іграх у Лондоні в 2012 році. У загальнокомандному заліку Паралімпіади в 2016 році Україна посіла третє місце. Паралімпійські ігри ігри для спортсменів з інвалідністю, що проводяться паралельно з Олімпійськими іграми. Держава має дбати про потреби людей з інвалідністю, влаштовувати спеціальні підйомники у транспорті, обладнувати сходи для заїзду інвалідних візків, забезпечувати тих, хто має порушення слуху слуховими апаратами, установлювати звукові сигнали світлофорів для слабозорих чи незрячих людей. Діти з інвалідністю можуть навчатися як у спеціальних, так і в закладах загальної середньої освіти. Видаються книжки та підручники для слабозорих і незрячих. Для слабозорих друкують книжки із збільшеним шрифтом, а для незрячих спеціальним шрифтом Брайля. Букви замінено різними комбінаціями шести опуклих крапок, які можна читати пальцями. Суспільство має толерантно ставитися до осіб з інвалідністю. Перебування поряд з такими людьми потребує терпіння, уміння керувати своїми емоціями та вчинками. Майже в усіх країнах існують спеціальні служби та групи взаємодопомоги людям з інвалідністю. Там можна знайти однодумців, друзів, які зрозуміють і підтримають у важку хвилину. Консультанти нададуть кваліфіковані поради, наприклад, як скористатися літературою і де знайти необхідну інформацію про допомогу, які є шляхи поліпшення фізичного стану тощо.